Навчатись важливо завжди, а під час війни особливо, тому що війна – це завжди криза. Я навчаю людей фінансах, як вижити під час кризи. Хто, як не фінансист, може зрозуміти, як це зробити. І мати фінансову грамотність, мати достатньо фінансовий інтелект, щоб вижити, щоб допомогти компанії. Саме під час кризи це найбільш цінностне. Тому чому б ні? Навчатися дуже-дуже-дуже цінно, особливо зараз. Як мінімум для того, щоб відволіктися, як максимум це для того, щоб дізнатися щось нове і змінити картинку. Один з фронтів, яким повинні займатися пересічні громадяни, це продовжувати жити і вкладатись в власний розвиток, тому що це вкладається в розвиток нашої держави. Ми повинні жити і працювати, і розвиватися. Це те, чого мені зараз не вистачало в розрізі війни та появи нових кризів та ризиків в бізнесі. Через це потрібно було більш глибше розуміння фінансових питань. Порадити міг би, напевно, всім людям, які цікавляться фінансами, і які хочуть розуміти базові речі того, як це працює. Цю програму я би порадила менеджерам компаній, не лише фінансистам та бухгалтерам, але й звичайним менеджерам по певним напрямкам, тому що потрібно розуміти свою роль управління фінансами компанії, а також і в межах зараз війни утворюється дуже багато благодійних фондів, і їхнім беззасновникам теж було б корисно розуміти управління фінансами, тому що воно пов'язане із податками і так далі.